Współbraty świeszczenniki, diakony Petra, drogi seminarysty, drogi sestry, monachyni, drogi nasi dobrodzi, jaki tut służyte w seminarii, dla cього осередку наші гості з Кірхейнот, яка нас підтримує вже більше як 30 років в Україні, нашу церкву. Дорогі всі присутні на цій нашій спільній урочистій месі, які дякуємо Богові за це прекрасне місце, яким є наша семінарія. З одної сторони, з другої сторони просимо про опіку святого Йосифа. Нехай Господь всіх нас тут присутніх обдарує своїм миром. Сьогодні тільки що ми почули Євангелія від Матея, яке нам показує постать святого Йосифа. І ми на нього дивимося за кожним разом по-іншому, бо має вплив на нас все те, що відбувається в нашій щоденності, в нашому житті. І зараз з перспективи також і війни, яка триває в Україні, і з перспективи загального в світі такого якогось хаосу, чи також і кризи віри. Думаю, що особливо в цей важкий період Йосиф для нас є і опікуном, і тим, хто за нами заступається, але також і прикладом. Прикладом до наслідування. І думаю, що сьогодні ми, молячись до нього, маємо за що йому дякувати, але також і ще більше маємо про що його просити. В чому найбільше Йосип зараз нам буде потрібним? Який його приклад нам зараз найбільш буде таким практичним? Ми сьогодні почули про те, що Йосип є в тіні. Взагалі в Євангеліях про Йосифа ми маємо дуже мало інформації, дуже скупо євангелісти висловлюються. Але це показує також, власне, і саму харизму Йосифа, що він є невидимим, але дуже дієвим опікуном. Це перебування в тіні, є також така книжка, я читав якусь польською мовою, «Тінь Ойця», власне, яка говорить про постать святого Йосифа. Це перебування в тіні Ісуса і Марії, воно показує нам, як важливо сьогодні, щоб побачити свою цінність не в тому, що проявляється назовні, не в якомусь такому маніфестуванні своїх здібностей, талантів, своїх можливостей, не в тому, щоб пропагувати свою особу і навіть таким маніакальним способом нав'язувати її комусь, але передусім в тому, щоб в тиші свого серця розпізнавати, що Господь хоче, щоб я чинив, яким чином я маю сьогодні служити. І це для нас сьогодні дуже важливе. Чи хтось з нас є вже священником, щоб просити Йосифа, щоб власне в цей важкий період кризи віри, в цей важкий період війни бути добрим священником, бути батьком, бути тим, який жертвує своє життя, але знає, що це життя, воно приносить плоди спасіння для тих, кому служимо. Чи хтось є семінаристом, який готується до цієї служби в священстві Ісуса. Це дуже важливо, щоб зараз насправді розпізнавати волю Бога і її впроваджувати. Чи хтось з нас є богопосвяченою особою, чи хтось живе в звичайному подружньому житті. Кожен і кожна з нас в своєму серці розпізнає, що, яким чином і де має чинити, так як це Йосип робить. Бачимо, що це розпізнання сьогодні, так як і в житті Йосифа, не є простим. Світ нам якби диктує зовсім інші вимоги. І ми дуже легко можемо підпадати під цей вплив світу, який від нас очікує і цілий час нас до чогось провокує. Натомість поведінка Йосифа показує нам, що він не піддається світу, він не віддаляє Марію, він не піддається оцінці зовнішнього світу, тільки розпізнає в серці, що насправді він має чинити. І це зараз для нас дуже важливе, щоб ми в серці відчували цю присутність, але також і дію Бога. І цього ми маємо навчитися від Йосифа, але також його просити, щоб він нас цього навчив. Це є важка праця, щоб в серці
постійно відчувати присутність Бога. Але це є неймовірний дар, який мав Йосип і до якого нас сьогодні запрошує. Другий етап життя Йосипа – це є виведення з небезпеки Марії і Ісуса в темну ніч. Святий Ян від Христа пише, що людина в своєму житті переживає багато етапів такої темної ночі. Можемо переживати її в серці, коли не бачимо світла, чи бракує нам цього Божого світла. Можемо переживати цю ніч в світі, так як ми зараз це переживаємо з огляду на війну, на ці всі неясності, зв'язані з цією війни, причини цієї війни. І дуже часто можемо блукати в темряві. І це сьогодні видно, що коли людині бракує світла, то вона дуже просто може заблукати. Навіть там, де вона себе почуває впевненою, де місце для неї не є чужим, коли бракує світла, можна заблукати. Тому Йосип нам показує, що він випроваджує в темну ніч з цієї темряви і Ісуса, і Марію. Таким чином, якби показує суть свого опікунства, суть того, чим він насправді може нам служити. Брати і сестри, ми зараз молимося про мир в Україні. Ми просимо Бога про те, щоб захистив наших захисників, захистив невинних людей, які, на жаль, гинуть в своїх домівках, дітей, жінок, старших, літніх людей. Але насамперед, власне, період війни, нам треба благати Бога, щоб вивів нас з темряви. Ми можемо перебувати в темряві гріха, і дуже часто ми так собі на це дозволяємо. Ми можемо перебувати в темряві невіри, і сьогодні дуже багато людей через війну зневірюються, знеохочуються, розчаровуються і входять в таку темноту. Ми можемо перебувати в темряві бажання помсти, і сьогодні чуємо навіть такі заклики, що ми маємо мститися. А можемо, наслідуючи святого Йосифа, виходити з цієї темряви і допомагати іншим виходити. І думаю, що це зараз найбільш всім нам потрібне, щоб виходити з темряви до світла, щоб шукати цього світла, щоб не сидіти, склавши руки, не бути байдужими, тільки насамперед іти за Божим натхненням, так як це зробив святий Йосип. Він випроваджує Марію і Ісуса з небезпеки і опікується. Так само і сьогодні. Наша країна потребує випровадження з небезпеки, насамперед напасти злого духа, демонів війни, але також і перебування в світлі. І це світло може засяяти тільки тоді, коли насамперед воно буде в наших серцях, в наших родинах, в наших парафіях, в наших селах, містах, в цілій Україні. Але воно тільки тоді буде, коли ми почнемо від себе. Коли це світло насамперед засяє, світло Ісусове в наших серцях. І цього надщить сьогодні Йосип. І третє, як читаємо в книзі Буття, Йосип, який був проданий до Єгипту, який потім рятує своїх найближчих, які його продали. Цей, через якого входить вибраний народ, власне, як до порятунку, до Єгипту, після 430 років потім вирушає з цього Єгипту. І в книзі Буття ми читаємо, що «Ідіть до Йосифа і робіть те, що він вам скаже». Брати і сестри, думаю, що ці слова, вони є дуже пророчі, насамперед для нас зараз, що ми маємо йти до Йосипа. У мене такий життєвий досвід, що за будь-яких обставин, коли я як священник працював в різних місцях, то завжди як просив Йосипа, то ніколи не залишався без допомоги. Пам'ятаю, коли спрацював на Полтавщині, де була парафія святого Йосифа, спочатку обручника, потім ми поміняли на Йосипа робітника, але спільнота була під покровом святого Йосифа. І пам'ятаю, тоді не було дозволу на будову, не було коштів на те, щоб почати це будівництво парафіальної каплиці. Але люди молилися до Йосипа, і я разом з ними.
i dużo szybko. Można wskazać, że takim cudownym sposobem pojawiły się koszty, dozwoły i powoli poczęło zbudownictwo i duchowe, i materialne tego parafialnego osередka Świętego Józefa, tому що ми будували каплицю, але одночасно також збільшувалась парафія, бо молитва Йосифа приносила чуда. Пам'ятаю, тоді також хотів, щоб мати якесь душпастерство, і просив Святого Йосифа, щоб допоміг знайти якесь таке душпастерство, яким можна було би євангелізувати. І тоді Бог через Йосифа показав служіння в туберкульозній лікарні. Всі мені казали, не можна там іти, заразися, інших будеш заражував. Але власне там, служачи в цій лікарні, можна було насправді досвідчити дуже багато навернень, дуже багато людей було там охрещених, старших людей, які ціле життя прожили без хрещення. Дуже багато сповідей, приготувань до смерті, доброї смерті, покровителем доброї смерті є святий Йосиф. І для мене це було таке натхнення, що в такому пустому місці, де мало людей, де немає якоїсь такої великої перспективи розвитку, Бог показав, що Йосип показує, що завжди можна служити. Якщо довіряєш Богові, просиш Його допомоги через заступництво святих. Я далі почав просити, кажу, Йосипе, може ще щось можемо тут, в цьому місці зробити? І тоді відкрилися двері в'язниці. 57-ма в'язниця строгого режиму сама нас запросила, щоб приходити там, щоб мати можливість працювати з ув'язненими, щоб для них проголошувати Слово Боже, проводити молитви, робити з ними якісь курси біблійні, щоб таким чином ці в'язні могли побачити інше життя, змінювати своє мислення. І також це все було таким даром Святого Йосифа. Ясно, що не всі, але багато хто вийшов з цієї в'язниці, знаю, що потім впорядкували своє життя, повернулися до своїх родин і зовсім по-іншому продовжили своє життя, вже без злочинів. Брати і сестри, ми зараз теж стоїмо якби над прірвою, не бачимо виходу, постійно чуємо погані новини про наступних загиблих, про багато поранених, про те, що бракує нам всіх можливих захистів і духовних, і мілітарних від нашого ворога. І можемо впасти в відчай, можемо знеохотитись, закрити в собі, можемо мати претензії навіть до самого Господа. А можемо з такою простою Йосифовою довірою просто віддати це все в руки Божі і діяти. Робити те, що робив Йосип. Іти в темряві до світла. Не знеохочуватися, не піддаватися. Бути тихим, але дуже дієвим. І думаю, що власне цього сьогодні Йосип від нас очікує, цього нас вчить, але також і в цьому хоче нам допомагати. Тому і сьогодні просимо. Просимо Його про те, щоб Він вклав в наші серця таке бажання і таке натхнення. Просимо про захист над нашою країною. Я вірую і в цьому переконаний, що якщо ми будемо ревно молитися і довіряти Богові, не будь-кому, тільки Богові, жодній людині, тільки Богові, Бог об'явить нам свою перемогу, навіть над більшим ворогом. Я переконаний, що якщо сьогодні ми будемо молитися про нові святі, і про ті покликання, які маємо, будемо мати насправді добрих, святих пастирів, священників. Я переконаний, якщо сьогодні будемо молитися про міцні родини, бо наша країна сьогодні потребує міцних родин. Це основна клітина суспільства, здорова клітина суспільства, коли в родині передається віра, передається життя. Власне, Йосифа маємо про це просити, щоб в нашій країні в цей важкий період було все більше родин, які будуть жити на принципах християнських, християнськими цінностями, будуть передавати життя, але також і будуть передавати віру. Тому маємо багато просьб, маємо багато очікувань, маємо одного великого, тихого, святого,
Ale znajmo, що коли його просимо, ніхто ніколи не залишився без відповіді і без очікуваного дару. Нехай ця сьогоднішня урочистість для нас буде отриманням цього дару, про який з вірою просимо, але також і натхненням для нас, щоб ми були знаряддям в руках Божих, щоб ми Господу дозволили, так як Йосиф, діяти в нас, але також і через нас. Амінь. Amen.